Завтра UA знову шукає талановиту молодь. Програма, заснована фондом Віктора Пінчука, у 8-му оголосила конкурс. Запрошують студентів, починаючи з 3-го курсу, представити свої проекти та наукові роботи. Крім стипендії, переможцям обіцяють мега-можливості для кар'єрного та особистого зростання. Деталі дізнавалась Марина Петрова. У маленькій кімнаті глобальні питання, як зібрати гроші для хворих дітей, допомогти з поширенням онлайн-освіти та ще й організувати семінари з комунікації для успішних людей. Стосовно проєктів, ще, які в нас існують, у нас їх досить багато. Нічого дивного. Це найкреативніша українська молодь. Стипендіати загальнонаціональної програми «Завтра UA», яку заснував фонд Віктора Пінчука. Я дуже щасливий, що я от саме попав в «Завтра UA», що я прийшов в цей конкурс. Це просто взагалі, що моє життя змінилось кардинально. Бо таких же неспокійних і небайдужих, як сам київський студент Максим Дідур, зустрів на форумі «Завтра UA» 2010-го. Перед тим пройшов конкурс, надіславши наукову роботу з психології. І вже тоді на форумі разом з іншими стипендіатами придумав свій проєкт 3С, який діє і досі. Це спільнота свідомого спілкування, яка для обговорення однієї теми збирає людей різних фахів і статусів. Завдяки такому, скажімо, спілкування люди знаходять спільну мову, і в них от виникає таке бажання робити щось далі, робити щось на краще. Таких, як Максим, серед стипендіатів програми «Завтра UA» називають тимурівцями. Вони і по закінченні програми не втомлюються вигадувати нові ідеї, доводити їх до втілення. Таких особливо чекають на 8-му конкурсі програми, який нині триває. А задача програми – це знайти не просто розумних студентів, науково успішних студентів в різних галузях, від кібернетики, математики, економіки, менеджменту до літератури, гуманітарних, але знайти студентів таких соціальних таких активістів. Потрапити до «Завтра UA» можуть студенти 3-6 курсів вишів, зайшовши на сайт «Завтра.ін.UA» та подавши туди свої наукові роботи. Їх прийматимуть до 25 жовтня. І крім стипендій у 942 гривні, програма відкриває стипендіатам мега-можливості. Вони відвідують публічні лекції з провідними спікерами світу, політиками, візіонерами. На щорічних ялтинських зустрічах Максим спілкувався із Домініком Стросканом, пив каву із Кондолізою Райс, слухав лекції Тоні Блера, а гаслом для себе обрав слова Шимона Переса. Шимон Перес приїжджав, сказав нам дуже теж таку цікаву річ. Каже, хочете бути великими? Займайтесь тільки великими справами. Марина Петрова, Юрій Грядовкін, Ростислав Чомко. Факти. ICTV.